Це 29 березня, працює медіа-центр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити зараз про пенсії. Чому будемо говорити? Тому що для того, щоб отримувати пенсії, потрібно спочатку щось за це платити. От, і не всіх зараз сьогодні це виходить. У кого не виходить і як ми це будемо вирішувати, будемо говорити з нашими гостями. Так, і до нас прийшли Юлія Соколовська, заступниця керівника Офісу Президента України, Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, та Євген Капінос, голова правління Пенсійного фонду України. Отже, я так думаю, що спочатку ми почнемо з пані Юлії, яка розкаже, а власне в чому проблема, чому вона така важлива і чому її потрібно вирішити. Прошу взяти мікрофон. Дякую. Доброго дня, шановні українці, шановні учасники. Ми сьогодні хотіли би всі разом поділитися з вами інформацією про новий цифровий інструмент внесення добровільних пенсійних внесків на порталі Пенсійного фонду. Разом із забезпеченням наших поточних пенсійних потреб і всього, що уряд для цього робить, і багато про це комунікує, такі як індексація пенсій, як відновлення виплат на деокупованих територіях, ми намагаємося створити нові цифрові нестандартні інструменти допомоги і один одному, і благодійні ініціативи, і механізми фактично підтримки. Як ми знаємо, для того, щоб взагалі отримати солідарні системи пенсії в Україні, нам потрібні всім страховий стаж і, відповідно, страхові внески. І на сьогодні у нас на порталі Пенсійного фонду, мої колеги будуть говорити про це дуже детально, з'явився дуже простий інструмент, який дозволяє буквально в декілька кліків внести такий страховий внесок. Кому це може бути цікаво? Насправді це опція більше для людей, які ще не є пенсіонерами. Тобто це люди, які, наприклад, виїхали зараз за кордон, отримують все ж там доходи, але хочуть мати потім пенсію в Україні, відповідно набувати страхового стажу, вони можуть добровільно вносити внески цим інструментом, про який ми сьогодні будемо говорити. Це також люди передпенсійного віку, які, на жаль, через війну втратили роботу, їм не вистачає буквально трохи стажу, який можна за допомогою такого інструменту докупити фактично. І там це можуть бути також люди, які зараз працюють, але отримують низьку заробітну плату і насправді можуть такими добровільними внесками збільшити свою розмір своєї майбутньої пенсії, оскільки не тільки стаж, але й розмір зарплати впливає на майбутню пенсію в солідарній нашій українській системі. Як це працює? Насправді дуже просто, я вже заходила на веб-портал Пенсійного фонду, всім рекомендую подивитися, як це працює. Це буквально в кілька кліків укладається договір і вноситься внесок, який людина забажає, і коли людина захоче вносити які внески. Далі система автоматично Пенсійного фонду спрацює сама і зарахує цей внесок в ваш персональний стаж в пенсійній системі. Про це, знову ж таки, мої колеги будуть говорити далі. Також сьогодні ми будемо говорити про благодійні внески для Пенсійного фонду або окремих пенсіонерів. Вони можуть бути як персоналізовані, так і деперсоналізовані. Можливо, ця опція буде більш цікавою для великих міжнародних організацій, бізнесів, які хочуть сьогодні включитися в цей напрям благодійності в підтримку людей старшого віку в Україні. Я тоді хотіла би далі передати слово моїм колегам для деталей. Так, давайте, у нас є два аспекти. У нас є історія про те, як це розроблялося, історія про те, як це буде реалізовуватися. Почнемо, мабуть, з першої, як це розроблялося. Прошу, знаю, що у вас, пані Оксана, є презентація. Так, як вона в нас включається? Прошу вивести на екран презентацію. Так, доброго дня, шановні колеги. Власне, хочу продовжити розповідати про нові інструменти і нові можливості для наших людей, зокрема для тих людей, які планують отримувати пенсію або вже її отримують. Виклики війни зумовлюють нас підходити до багатьох речей творчо. Ми вже
скажімо так, тривалий час працюємо над цим інструментом, оскільки вже з літа спільною командою з Офісом Президента, з Верховною Радою, з Пенсійним фондом розробили законопроект, який пройшов відповідні читання, спроектували механізм, оцінили, чи може бути він цікавий. І мені здається, що хоча зараз виглядає це досить нестандартно, і насправді це вперше, коли ми пропонуємо цілому суспільству долучитися до підтримки наших пенсіонерів, але оця пасіонарність, яка розвинулася в нашому суспільстві в останній проміжок часу, коли ми бачимо величезні донати, різні донати на різні цілі, на різні структури, і ми розуміємо, що сьогодні, бо як у нас влаштована пенсійна, солідарна пенсійна система? Кожен з нас, хто працює, сплачує відповідних 22% із свого заробітку. І ці 22% зараховуються нам як страховий платіж для нашої майбутньої пенсії, але разом з тим в поточному проміжку часу ці гроші, які ми назбираємо, розподіляються серед існуючих пенсіонерів. Розуміючи, що кількість зайнятого населення в Україні сьогодні зменшилася, багато з них виїхали для пошуку захисту тимчасового себе і своєї родини за кордон, але, на жаль, люди похилого віку, люди пенсійного віку – і, зрештою, неважливо, виїхали вони чи перебувають в Україні, ми продовжуємо їм виплачувати пенсії, ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання, ми нараховуємо їм ті гроші з того загального котла, які збираємо. І, звісно, це не настільки великі суми, які б ми хотіли виплачувати. Хоча вперше цього року ми проіндексували саме найнижчі пенсії і додали в кожного, кого ця пенсія вже має певну державну гарантію, дотяжку 19,5% індексації. Мені здається, що це трохи допоможе вирівняти ситуацію з низькими і високими пенсіями. Разом з тим, ще, на жаль, існують ті пенсії, які не дотягують і 3000 гривень. І я думаю, що такі категорії пенсіонерів, яких, на жаль, через невеликі внески, через, можливо, не дуже великий страховий стаж, немає сьогодні можливості отримувати більшу пенсію, яка би покривала більш повно базові потреби. Є інструменти, коли люди, благодійники, організації, міжнародні організації, які розуміють виклики нашої держави, могли би долучитися в прозорий, простий, цифровий спосіб і покрити певну кількість видатків або допомогти адресно тим людям, кого би вони хотіли підтримати. Власне, закон спрощує механізм, який ми ухвалили. Зараз же на основі, чи відповідно до цього закону, розроблено підзаконні нормативні акти, і ми повноцінно можемо стартувати із наповненням чи реалізацією цих інструментів. Тож, прошу долучатися, пробувати. Так, як сказала пані Юля, зайдіть на сайт, подивіться, там цікаво, він інтерактивний. Це без паперової тяганини, без відвідування будь-яких установ. Просто збільшуєш власний страховий стаж. І таке збільшення, воно є суттєвим. Я зараз скажу, наскільки воно піднімає можливий обрахунок заробітної плати для того, щоб в подальшому отримувати свою власну пенсію в майбутньому. Але разом з тим, воно вже сьогодні допомагає тим пенсіонерам, які отримують пенсію, оскільки збільшує загальний обсяг доходів, які ми можемо розподіляти на пенсії. Отже, це можливо робити дистанційно з-за кордону. Доплачуєте єдиний соціальний внесок, навіть якщо ви там неофіційно працевлаштовані або отримуєте соціальну допомогу. Воно зовсім ніяк не впливає на можливість сьогодні в нас в Україні продовжувати формувати свій страховий стаж, щоб, досягаючи пенсійного віку, отримувати відповідну пенсію. Або якщо ви працюєте сьогодні в Україні і, на жаль, офіційні відрахування пенсійні у вас не є дуже високими, але ви розумієте, що варто було би їх збільшити, також можна доплачувати, і в кожному конкретному місяці ця доплата буде зарахована як збільшення заробітної плати, з якої потім буде обчислена пенсія. І другий можливий механізм – сплата на користь інших осіб. Ця меценатська пенсія, про що я сказала, це може бути як адресно пенсіонерам, так і безадресно в загальну систему солідарного пенсійного фонду. Що важливо? Для того, щоб мати можливість автоматично доповнювати свої страхові внески, чи продовжувати, чи збільшувати, треба вже бути зареєстровані в цій системі. Тобто пройти первинну верифікацію. Тоді через особистий пенсійний кабінет всі ці опції робити досить зручно. І збільшувати свій страховий стаж не можуть ті люди, які вже отримують пенсію, це зрозуміло, тому що це для них саме розраховані ці механізми. Ми збільшуємо їхню пенсію, а не намагаємося від них ще щось отримати. Як скористатися?
Звісно, нам потрібно договір, але договір є цифровий, він зручний, він може бути підписаний КЕП, Дія підпис, чи відповідно до інших систем, які сьогодні широко використовуються. Він може бути адміністрований через веб-портал, про що пан Євген розкаже детально, як він виглядає. Чи потрібно звітувати? Часто такі питання є. Ні, нічого додаткового не потрібно. Сплата в кожному конкретному місяці автоматично буде зараховуватися. Вона буде абсолютно автоматично збільшувати ваше нарахування по заробітній платі. І ніяких додаткових ні повідомлень, ні звітів, ні в які структури, ні в які органи здійснювати не потрібно. Яким чином ми працюємо? Ось це приклад. Якщо по договору за певний місяць ви доплатите собі 2 тисячі гривень, то у вас буде обрахунок заробітної плати як 9 тисяч гривень, навіть трішечки більше. Тобто це досить немалий приріст, скажімо так, до сьогоднішньої заробітної плати, яку ви можете отримувати. Кожні 100 гривень, які ви доплачуєте собі до страхового стажу, якщо він у вас є, або просто оплачуєте як страховий стаж, збільшують вашу заробітну плату, яка вже там зарахована, майже на 500 гривень. Власне, це всі основні деталі, про які би я хотіла розказати і наголосити. Ще раз хочу закликати кожного і кожну долучатися, тому що є різні обставини, які не дозволяють нам повноцінно закривати свої періоди, але ми розуміємо, що найбільш дієвий інструмент і сталий інструмент в цілому світі – це солідарна пенсія. Я щиро вірю, що ми будемо мати ще й накопичувальну пенсію, як другий етап складовий, де кожен може на свій персональний рахунок сплачувати собі кошти. Але це досить тривала реформа, яка є непростою, передбачає різні фінансові інструменти, інвестування. І, звісно, можливо, тільки після нашої перемоги. Так от, в рамках існуючого процесу, існуючого часу воєнного, ми тим не менше також можемо покращувати становище сьогоднішніх пенсіонерів і збільшувати можливості свої на отримання солідарної пенсії в майбутньому уже через ті інструменти, які ми сьогодні щойно запроваджуємо. Дякую. Дякую. Ну і переходимо до практики, Вікторія. Як все це буде реалізовано? Прошу також вивести презентацію. Доброго дня, колеги. Радий усіх вітати. Коли ми починали тільки обговорювати це питання, то якраз були часи, коли всі розуміли, що, на жаль, дуже багато людей, які перемістилися, дуже багато людей, які не могли, скажімо, сплачувати за себе відповідні внески, підприємства, по яким не могли, скажімо так, сплачувати внески. І піднімалося питання про те, що в сьогоднішніх умовах необхідно людям допомогти, дати таку можливість. І одне із перших, скажімо, завдань, яке було поставлено, як і з Офісу Президента, так і з Міністерства соціальної політики, що це механізм, який повинен бути надзвичайно легкий, надзвичайно простий і зручний для кожного громадянина. Тому було запропоновано зробити це в такій, скажімо, системі, яка б без необхідності до якої, скажімо, до кого звертатися, ходити, яка б могла давати можливість в сьогоднішніх умовах з будь-якої де-факто точки планети зайти до нас на портал і зробити відповідні платежі і гарантувати тому, що людина при виході на пенсію буде мати відповідні необхідні, скажімо, нарахування, які давали б можливість їй отримувати належне пенсійне забезпечення. Тому було зроблено на сьогодні доопрацювання і прийнято відповідний закон, прийнято підзаконні акти, зроблено доопрацювання відповідних ресурсів у нас на сайті, які в сьогоднішніх умовах ви можете побачити на презентації. Для того, щоб здійснити фінансування добровільного внеску, потрібно зайти до себе на портал. На порталі в свій кабінет можна зайти, як вже говорилось, за допомогою різних елементів ідентифікації, це як ЄЦП, так і Дія підписи, банк ID. Ті можливості, які сьогодні найбільше використовуються, в більшості сьогодні у нас людей вже зареєстровані як в системі дії і відповідно мають можливість ідентифікуватися і подати відповідні документи. Якщо зайти безпосередньо на порталі, то необхідно, скажімо так, складні якісь робити
зміни, достатньо вибрати в на вкладки в перерахувати, точніше в укладення відповідного договору про добровільну участь, і в цій є вкладки визначити, чи людина платить самостійно за себе, чи ж платить за когось. В разі, якщо людина платить самостійно за себе, то дані формуються автоматично, вони підтягуються з системи, і відповідно із системи людина може побачити всі ідентифікатори, які безпосередньо по ній необхідні. Якщо платиться за когось, то в такому випадку потрібно внести інформацію, прізвище, ім'я, по батькові і податковий номер або ж дані паспорта. І в такому випадку також можна ідентифікувати ту людину, за якій будуть здійснюватися відповідні внески. По факту, після цього здійснюється відповідний платіж. Через запропонували два варіанти через портмоне, коли сьогодні можна просто-напросто своєї карточки перерахувати відповідний внесок або ж сформувати відповідні платіжні реквізити і проплатити через любе відділення банку, в залежності від того, як людина побажає. І ці кошти в автоматичному режимі будуть зараховані безпосередньо на, скажімо, рахунки пенсійного фонду і розкладені в кабінеті людини по тих періодах, за яких буде здійснено внески. В разі, якщо в сьогоднішніх умовах буде заплачено більша сума, ніж максимальний можливий внесок, ці кошти розкладаються по наступних місяцях, і людина просто отримує в себе в розрахунку показники, що вона сплатила внески з максимальної суми заробітної плати, які сьогодні можна було б сплатити. Другий механізм, про який говорили, це здійснення благодійної пожертви. І в сьогоднішніх умовах ми також, розуміючи на те, що, на жаль, значна кількість людей знаходиться в надзвичайно складних умовах, було запропоновано підхід, коли люба людина без необхідності ідентифікації може зайти на портал пенсійного фонду і здійснити пожертву на людину персонально, яку вона вважає за необхідно, або ж на загальну систему солідарного страхування і, відповідно, спрямувати кошти в загальну систему солідарного забезпечення. Якщо людина здійснює на платіж на конкретну людину, в такому випадку здійснюється розщеплення відповідної суми, 70% іде безпосередньо на людину, і вона ці кошти отримує в наступний виплатний період при отриманні пенсії наступного разу, а інша 30% іде на фінансування загальних виплат по пенсіонерам по усій системі. В сьогоднішніх умовах це дає можливість, що ми, скажімо, здійснюємо адресну допомогу безпосередньо кожного пенсіонеру, який захоче профінансувати та чи інша організація, та чи інша людина. І у нас немає необхідності, скажімо, обов'язкової ідентифікації, хто це де-факто в сьогоднішніх умовах буде здійснювати. Які результати на сьогоднішній день ми маємо? Незважаючи на те, що система по факту тільки була запроваджена і не було, скажімо, такої активної кампанії інформаційної, сьогодні вже більше 100 людей здійснили платежі по добровільних внесках. Хочу зазначити, що одна людина сплатила в сьогоднішній день вже більше 100 тисяч, і по результатам це 5-місячне зарахування по максимальній заробітній платі по цій людині. Це те ж саме, що вона б сплачувала єдиний соціальний внесок з понад 100 тисяч гривень заробітної плати. Якщо брати по благодійній, на сьогодні, на жаль, скажімо, нескільки це поширено, як попередні внески. Сьогодні 9 людей скористалися зазначеною послугою, але я все-таки сподіваюся, що в подальшому все більше і більше людей буде заохочуватись до того, щоб допомагати пенсіонерам в сьогоднішніх умовах. Щиро дякую. Дякую дуже. Тоді якщо можна, я ще 2 секунди тільки доповню, що, власне, мова йде про спрощення додаткових механізмів. У нас і раніше була можливість докупити собі стаж страховий чи добровільно зареєструватися для виплати, але сьогоднішні інструменти цифровізовані, спрощені, максимально зручні для людей, показують, що ці сервіси вже стають популярними. Насправді, мені дуже приємно почути, що ми ще навіть публічно не анонсували таку можливість, і тільки, по суті, вона в
в тестовому режимі починає своє відпрацювання, але вона вже почала користуватись попитом, і вже є люди, які розуміють, що це найбільш простіший механізм допомогти собі мати пенсію кращу або забезпечити своє майбутнє тими платежами, які є в конкретний проміжок часу, і є можливість їх зробити легко і зручно. Звісно, хотілося б більше і меценатських пенсій, але я думаю, що це тільки питання часу, питання повідомлення, питання інформування, і тому сьогоднішня наша зустріч може бути якраз поштовхом до того, що і цей другий інструмент набуде свого розголосу і набуде свого поширення. Дякую. Ну, або це зробили якісь мудрі люди, які працюють у вашому відомстві або у пенсійному фонді. Але є питання, і питання фактично два в одному. Перше, хто є, на вашу думку, цільовою аудиторією або реципієнтами головними цієї послуги? Як ви її оцінюєте в кількості людей і в грошах? І друге питання, воно залежить від першого. Якщо ми вирішимо якусь проблему, це означає, що вона є. Яка у нас дірка або яка проблема виникла через людей, які виїхали, теж в кількості людей і в грошах? Насправді в нас сьогодні з бюджетом пенсійного фонду все гаразд, дірки як такої немає. Можу повернутися, дуже багато є міфів про те, що наш пенсійний фонд там недофінансований, йому не вистачає коштів, величезні вливання є з державного бюджету. Це не завжди відповідає дійсності. Чому? Тому що в пенсійний фонд отримує, чи верніше виплачує, як солідарні пенсійні страхові внески, так і державні пенсії, які, наприклад, грошові виплати суддям, військовослужбовцям. І ці пенсії розраховуються за дещо іншим алгоритмом, і платником таких пенсій є держава з самого початку. І тому в будь-якому випадку частина коштів з державного бюджету мусить заходити в пенсійний фонд, щоб покривати ті зобов'язання, які визначені як гарантії для окремих категорій пенсіонерів. Разом з тим, що показує ситуація на сьогодні? Ну, всім не секрет, що наші військові, які сьогодні доблесно захищають нас на кордонах східних і південних від агресора, вони отримують більш-менш хороші заробітні плати, з яких сплачуються страхові внески. І так вийшло, що наші військові є одночасно захисниками і наших пенсіонерів. Тому що ці внески дозволили нам наповнити пенсійний фонд і дозволили нам навіть зробити нормальну індексацію в цьому місяці. Тому з точки зору там поточних видатків пенсійного фонду, вони є стабільними, прогнозованими, і це відбувається завдяки тому, що ми отримали там близько мільйона людей з білими офіційними заробітними платами, які чесно сплачують свої страхові внески. Це хороший приклад для всього суспільства і для бізнесу, що якщо б кожен з нас чесно сплачував свої 22% єдиного страхового внеску, і це було б, у нас вже ж 30 мільйонів людей, і 13 мільйонів є застрахованих осіб. Це не мільйон. Тільки мільйон дозволив стабілізувати пенсійний фонд і говорити навіть про невелике збільшення. Якщо б так робили 13 мільйонів всі, які є платники наших пенсійних внесків, то, звісно, можливості пенсійного фонду були б в рази більші, і наші пенсіонери були б набагато більш захищені. Але ми розуміємо, що через різні, ну там, недовіру, через дуже багато різних речей, роботодавці не завжди зацікавлені збільшувати цей страховий внесок. І тому ми пішли трохи обхідним шляхом. Ми дали можливість самому працівнику це зробити. Ми не питаємо, як він заробляє в сьогоднішніх умовах, ми не питаємо, де він заробляє в сьогоднішніх умовах. Але ми, даючи йому можливість допомогти собі отримати гідну пенсію, допомогти собі мати наявний страховий стаж, також показуємо всьому суспільству, що така сплата, вона і підтримує сьогоднішнє наше суспільство, вирівнює можливості і потреби наших пенсіонерів і дає можливість нам збільшувати їх утримання. Дякую. А повертаючись, там є все-таки в цифрах, скільки у нас людей виїхало, які мали б сплачувати або не сплачували, або от все-таки, от скільки людей можуть скористатися за прогнозами цієї послуги? Ну, у нас в загальному до 7 мільйонів людей виїхало за кордон, з них переважна більшість люди працездатного віку. Частина цих людей працює дистанційно і продовжує сплачувати страхові внески, але по динаміці, я думаю, що, можливо, ви, пане Євген, більше скажете. Ну, якщо брати в сьогоднішніх умовах, то я скажу, що на
початок активних військових дій. Справді у нас було певне падіння по застрахованим, навіть не скільки по застрахованим, скільки по установам, які сплачували єдиний соціальний внесок. Проте, якщо говорити в сьогоднішніх реаліях, то у нас по факту ситуація вирівнялася, і ми знаходимося в межах, скажімо, ми до періоду, коли там ми були військові дії. Проте я тільки хочу повторити те, що сказала пані міністр, що в сьогоднішніх умовах, якщо взяти реальну ситуацію, то ми маємо повністю збалансований прогноз на поточний рік, і видатки у нас забезпечені надходженнями, які прогнозуються в отриманні. І саме якраз завдяки тому, що ми сьогодні отримали значну кількість людей, які мають досить значні платежі, ми бачимо, що перспективи по здійсненню забезпечення виплати доволі у нас хороші. І сьогодні, якщо говорити, то якщо по даному якраз прикладу, то ми більш схиляємося до того, що цим механізмом будуть користуватися ті люди, які, зокрема, сьогодні виїхали за кордон, які сьогодні справді там знаходяться в умовах, коли вони не можуть здійснювати відповідні там фінансування, тому що не зможуть, скажімо так, повернутися в країну і працювати офіційно в сьогоднішніх умовах. Тому їм дано справді механізм, який вони можуть реалізовувати. Говорити про обсяги, я думаю, що сьогодні, скажімо так, сьогоднішніх умов передчасно там давати конкретизовану оцінку, але мені здається, що навіть з урахуванням того, що механізм там працював не так багато і не мав, скажімо, широкого розповсюдження, але ми маємо вже значну кількість людей, які ним скористалися, це показник того, що ця послуга буде мати попит в сьогоднішніх умовах. Крім того, я більш переконаний, я думаю, що всі чудово розуміють, що певна кількість людей в сьогоднішніх умовах, вони також можуть здійснювати доплату, які знаходяться в рамках нашої, скажімо, системи. Проте не завжди роботодавець зацікавлений сплачувати за них високі внески, але людина розуміє, що вона хоче отримувати відповідні платежі. Відповідно, я переконаний, що вони також будуть цим користуватися. Бачу, пані Юлія, хочу додати. Якщо б хотіла додати, можливо, три речі в контексті вашого запитання. Перше, це в тому числі інструмент зв'язку з нашими людьми за кордоном. Ми дуже, як країна, хочемо, щоб наші люди поверталися. І це якраз той інструмент, який допоможе тримати як емоційний зв'язок, так і умовно фінансовий зв'язок, і зв'язок зі своєю старістю, і зв'язок з Україною, і планами в Україні. Очевидно, що ми як країна на всіх фронтах робимо все можливе для того, щоб люди повернулися. І це один із елементів такого зв'язку. Другий момент, на який хотіла також сказати, ми коли думали про цей інструмент, коли його дизайнули всі разом, ми думали над кількома речами. Це все одно період меценатства у нас в Україні, волонтерства, він зашкалює, і це супер чудово. І ми подумали, що допомагаючи сьогодні поточним пенсіонерам, тому що ми з цих внесків платимо зараз пенсію, ми допомагаємо і собі колись в майбутньому, тому що це якась вийшла в нашій філософії дуже він-він історія. Сьогодні ми допомагаємо країні платити пенсії пенсіонерам, а завтра цей самий внесок буде впливати на розмір твоєї пенсії. Тому також така філософія в цьому інструменті закладена. І, можливо, такий трохи складніший і дослідницький момент цього інструменту. Я багато працюю з міжнародними організаціями, які працюють по всьому світові, і дослідження десятиліть показує, що повного обілення зарплат не відбувається. Тобто все одно частина зарплат знаходиться в тіні, частина секторів знаходиться в тіні. Навіть в прогресивних країнах. Навіть в прогресивних країнах. Це дослідження, це факт, це не припущення. І прогресивні країни, от наші, я також брала участь в багатьох зустрічах, і вони акцентують країну на те, щоб створювати інструменти, коли людина може сама
за себе подбати, ну, подбати в сенсі інструментарію, та, і платити внески в свою там майбутню пенсію. І це також стало одним із факторів, чому ми зробили цей інструмент, тому що все одно весь навіть прогресивний світ рухається до того, що визнання, що є тіньовий сектор, і він не зникає. Він потрохи зменшується, звичайно, але десятиліттями він не зникає. Дякую дуже. Питання. Прошу. Доброго дня. Юлія Абакумова, «Укрінформ». Дуже слушне зауваження від пані Оксани про те, що інструмент докуповування стажу вже і в Україні існує. А чи є інформація про те, скільки людей з ним скористувалися в попередній період, і який, ну, середній термін цієї докупівлі, там 2-3 місяці? Я, наскільки я знаю, обмежений же термін від року до 5 можна докупити. Так? Так, якщо можна. Я хочу трошки, скажімо, сказати, перше, інструмент, який працював до цього, він справді був якраз докупівлі, можливості докупівлі за попередній час. І якраз в цьому різниця, тому що той механізм, який запропонований, це механізм, який дає можливість за людину, яка сьогодні працює, здійснити просто-напросто платіж, і він буде релевантний тому ж самому платежу, який здійснюється в сьогоднішніх умовах підприємством, коли вони фінансують єдиний соціальний внесок. Механізм, який існував до цього, це закупівля часу, коли людина перед виходом на пенсію, їй не вистачає стажу, і вона хоче докупити певний стаж. Якщо брати по показниках, я не скажу, що на сьогоднішній час дуже багато людей, скажімо так, користувалися цим механізмом, оскільки зазвичай закуплялося в тому випадку, якщо не вистачає там 2-3, середній термін по таких, скажімо, докупках стажу був близько півроку. Якщо брати по зваженій категорії людей, які здійснювали сьогодні такий механізм. Але в більшості в сьогоднішніх умовах, як ви знаєте, що є певні вимоги по стажам, які при виході людини на пенсію, і все-таки в більшості люди просто-напросто чекали того часу, коли пройде декілька років, коли вони набудуть право на пенсію, і тільки в тому випадку, якщо вони розуміли, що в них там не вистачає там 1, 2, 3, там, ну, до пів року стажу, в такому випадку здійснювалися відповідні докупівлі. Той механізм, який запропонований наразі, це механізм трошки інший, оскільки це, скажімо, попередній механізм, який був, він говорив про те, що ось ти вже там жив до певного там віку, в тебе не вистачає стажу, і ти його докупляєш. А сьогодні даний механізм, і я також хочу наголосити дуже значну різницю в тому, що було до цього і що сьогодні запропоновано, що попередня закупівля стажу, вона була, скажімо так, не зовсім зручною, оскільки це означало, що тобі потрібно було звернутися до податкової служби, у податковій службі укласти відповідну угоду, і за рахунок цього тільки ти мав право профінансувати відповідну закупівлю. Ми пішли від зворотнього. Ми сказали, що, шановний, ти в сьогоднішніх умовах, в тебе якісь склалися життєві обставини, ти не можеш отримати відповідну виплату, яка б, скажімо так, тобі давала в подальшому отримати належне пенсійне забезпечення. Але ти можеш профінансувати сам. Тому тобі не потрібно там ходити до пенсійного фонду, там ще якісь державні установи. Ти просто-напросто заходиш до себе на портал, фінансуєш, і ти знаєш, що у тебе відповідна виплата може бути там на рівні максимальної пенсії, і відповідно в подальшому в те в розрахунок зайде максимальний показник пенсійного забезпечення, який може бути на цей відрізок часу. Для людини просто, зручно, а саме головне, людина не прив'язана до якоїсь там конкретної території, вона може це зробити в будь-якому місці, де вона знаходиться в сьогоднішній день, і вона буде знати, що при виході на пенсію вона матиме можливість отримати належне пенсійне забезпечення. Якщо можна. Власне, тут, мені здається, філософія інша. Існуючий механізм передбачав умовно погашення втраченої можливості. З якихось причин в тебе чогось не вистачає, але ти вже в пенсійному віці, ти вже хочеш отримувати виплату, а тобі треба самому ще щось докласти. Причому докласти разовим платежем одною сумою за якийсь немалий проміжок часу.
для багатьох, в багатьох випадках це було умовно недостижимо, тому що люди, які не мають повного стажу, виходять на пенсію, хочуть цю пенсію отримати, мали би мати якісь накопичення, щоб такий стаж заднім числом докупити. Складна історія. Ми пропонуємо прогнозовану історію. Плануй свою пенсію, плануй свій вихід, плануй свою старість і докуповуй помісячно. Це набагато простіше, зручніше і дозволяє людям, ну, дивитись в майбутнє. Коли я ще активна, коли я ще можу працювати, коли я ще можу регулювати свої доходи різними способами, різними заробітками, я, відповідно, можу забезпечувати собі збільшений стаж для свого майбутнього, допомагаючи сьогоднішнім пенсіонерам. Тому тут філософія трошки інша. Ще одне питання, і там дві роки влачу. Можна ще один коментар? Я дуже прошу, щоб просто довідповісти. Мені здається, що ми ж цей існуючий механізм, він і існує. Ну, тобто, існує зараз два механізми. Умовно, той механізм, коли ти плануєш майбутнє, це про зараз, і той механізм, коли вже людина досягла пенсійного віку, але не має відповідного стажу для отримання пенсії. І це і тоді спрацьовує вже інший механізм, коли ти йдеш фізично в податкову, фізично укладаєш договір і фізично там по законодавчим коефіцієнтам, мені здається, самі коефіцієнти, ну, тоді ти вже за минулий період часу докуповуєш собі стаж, уже досягши пенсійного віку. Він цей механізм, ну, досі працює, різні філософії двох механізмів. І різний інструментарій, відповідно. Добре, тоді я ще один момент хочу уточнити. Обрахунок пенсії доволі складний процес. І завжди проходить певний термін, перш ніж людині його обрахують, потім вони узгоджують, щось шукають, десь якісь, може, не вистачає кількох тих місяців. Наскільки завдяки цьому новому інструменту спрощена ця процедура? От ось я умовно ще працююча людина, я можу розрахувати свою майбутню пенсію зараз? Скільки я буду отримувати? Дякую. Дякую за питання, дуже хороше запитання, оскільки справді тривалий час, було одне із основних питань, а все-таки скільки ж я буду отримувати, коли я буду виходити на пенсію. І коли якраз сьогодні ми опрацьовували механізми додаткової доплати до свого заробітку, то виходили із того, що людина в сьогоднішніх умовах повинна розуміти, мати чіткий прогноз, скільки ж вона отримає. Для того, щоб приймати для себе рішення, а варто це робити чи не варто. Я хочу також сказати, що коли ви заходите до себе в кабінет, то в кабінеті вверху в рядочку ви можете побачити пенсійний калькулятор. Пенсійний калькулятор в сьогоднішніх умовах здійснює розрахунок саме прогнозного показника, скільки людина отримає в тому випадку, якщо вона, скажімо, ми сьогодні, допустимо, призупини свою роботу і сплату внесків, або ж людина може самостійно прописати, скільки вона буде сплачувати в подальшому, і відповідно, який в таких умовах у неї буде рівень пенсійного забезпечення. Хочу зразу сказати, що було декілька ітерацій калькуляторів в сьогоднішніх умовах, та, скажімо, розробка, яка розміщена на сайті, вона включає декілька механізмів. По-перше, вона включає те, що система сама генерує інформацію з реєстрів застрахованої особи по тих виплатах, які були в людині з часу запровадження реєстру, відповідно, з 2000-х років. І вона сама підтягує той заробіток, який людина мала, і, відповідно, уже використовує реальні показники, які будуть в розрахунку людини, коли вона буде виходити на пенсію. По-друге, вона дає можливість, як я говорив, самостійно довнести показники в подальших періодах, скільки людина планує платити. І, відповідно, розрахувати уже з урахуванням цього, скільки ж людина по факту отримає пенсійне забезпечення, оскільки самий алгоритм розрахунку, він використовує ту систему, яка у нас сьогодні використовується при розрахунку реальних пенсій. Це не якийсь, скажімо так, абстрактний розрахунок, а це реальні системи, які сьогодні використовуються для розрахунку пенсійного забезпечення. Тому любий громадянин, він може зайти до себе в кабінет і порахувати відповідні показники, який рівень пенсійного забезпечення
орієнтовно в нього буде при тому випадку, якщо він, допустимо, там буде здійснювати відповідні платежі. Один плюс один. Також хочу ще додати, доповнити, перепрошую, що в пенсійному кабінеті видно і весь ваш страховий стаж. Де ви працювали, скільки місяців страхового стажу за кожним видом роботи вам зараховано, який ваш загальний вже підсумковий страховий стаж. Наприклад, я коли проглядала свій страховий стаж, то побачила деякі періоди, які не зараховані. І це вже дозволяє звертатися, уточнювати ці дані, тобто чітко розуміти свою картину. Не треба очікувати вже того моменту, коли приходить пенсійний вік і вже там кінцево здійснюється розрахунок. Ми сьогодні маємо інструменти, що дозволяють нам все планувати, в тому числі розуміти наявний страховий стаж, уже те, що ми умовно заробили сплатою своїх страхових внесків, і розрахувати, що нам ще потрібно доплатити чи доробити для того, щоб ми отримували ту чи іншу бажану виплату. Ми, звісно, кожного разу рухаємося вперед, і мені здається, що ті сервіси, які ми сьогодні пропонуємо, є реально інноваційними, і вони можуть бути бажаними опціями навіть для наших закордонних партнерів, тому що в них не всюди такі можливості є. А можна ще? Будь ласка. Два слова. Я також хотів наголосити на тому, що в сьогоднішніх умовах, от якраз те, що було сказано про стажі, є вимога по стажу, правильно? Але є також вимога щодо електронних трудових книжок. На сьогоднішній день Пенсійний фонд формує загальну базу по усіх трудових книжках, які на сьогоднішній день були. І по роботодавцям є сьогоднішній день зобов'язання про те, що вони повинні здійснити подачу відповідної трудової книжки по конкретному своєму працівнику. Або ж людина самостійно може подати до Пенсійного фонду відповідний скан копії трудової. Ця скан копії трудової на сьогодні вона оцифровується і є таке розуміння, як електронна трудова книжка, вона сьогодні є, скажімо, переважною перед паперовою трудовою книжкою, і саме по ній ми здійснюємо розрахунки всіх виплат, які є. Тому, по-перше, я закликаю всіх роботодавців подати відповідні трудові книжки, оскільки є 5 років, які відведені на внесення відповідних даних. А по-друге, це якраз дає можливість працівнику вже мати оцифрований весь стаж, тому що я сказав, що реєстр був запроваджений з 2000 року, і відповідно він по факту дає можливість отримувати повний розрахунок по внесках, які були зараховані за цей час. А от до 2000 року повинна бути паперова трудова книжка оцифрована, і відповідно цей стаж також підтягується в калькулятор, який розраховує весь період стажу по цій людині, яка на сьогодні є. І сьогодні люба людина, по якій оцифрована трудова книжка, вона може зайти в свій кабінет, як говорилося, побачити всі свої стажі, всі свої місця роботи і в подальшому вже всі, скажімо так, процедури, які необхідні будуть для призначення пенсії, вони обмежаться лише тим, що по досягненню пенсійного віку, по тих, скажімо, даних, які будуть в реєстрі, буде здійснюватися призначення пенсійного забезпечення. ТСН 1 плюс 1, Олена Мацюцька. У мене таке запитання суто для інформації. Уявімо собі, є людина, яка змушена була виїхати за кордон. Скажімо так, вона працювала тут цілком легально, біло, красиво, чисто, вона була задоволена, сплачувалися внески, вона виїхала за кордон, роботи не змогла знайти, можливо, отримує якесь забезпечення. Це ніби як дохід, але це на проживання. А можливо, десь підпрацьовує. В такому випадку, як вона має себе проявити в цих соціальних внесках? Тобто, який має бути мінімум, чи існує нижня межа, щоб так, дійсно, за оцей місяць, за який людина заплатила, він дійсно піде в страховий стаж? Це перше питання. А друге питання, нагадайте, будь ласка, для українців, які мінімальне досягнення оцього страхового стажу по роках для чоловіків і для жінок? В сьогоднішніх умовах, якщо говорити, скажімо так, мінімалку, саме в цьому механізмі немає такого, скажімо, показника, як мінімальний рівень сплати. Людина сама визначає, скільки вона готова заплатити в сьогоднішніх умовах. Людина хоче заплатити 100 гривень, хоче заплатити 200 гривень, чи, так як я говорив, вже було сплачено там 100 тисяч, це залежить від людини. Але якщо брати, скажімо, стаж, то 1400 гривень – це мінімальний платіж, який є по факту, говорить про те, що це мінімальний
мінімальний внесок за один місяць роботи людини. І в сьогоднішніх умовах, якщо подивитися, то у нас, скажімо, якщо буде зарахування відповідних коштів, то воно буде здійснюватися в будь-якій сумі, яка людина захотіла, але розкладатися по місяцях, виходячи з максимального рівня сплати, який можливий є по людині по місяцю. Давайте я простіше поясню. Дивіться, скільки би ви не внесли, воно буде зараховано пропорційно. Щоб зарахувався повний страховий стаж, треба сплатити мінімальний внесок, що становить 22% на мінімальну зарплату. Це цифра була названа абсолютно на сьогодні 1400 гривень. Тобто для всіх, хто сьогодні за кордоном і хоче, щоб його страховий стаж зарахувався як цілий місяць, платіть не менше 1400 гривень. Або дивіться, яка у нас мінімальна зарплата, і вираховуйте з цієї суми 22%. 22% з мінімальної зарплати – це той страховий платіж, що дозволяє покрити повний місяць. Але якщо ви не маєте такої суми, ви заплатіть будь-яку, платите будь-яку суму, відповідно, все одно вам місяць буде зараховано пропорційно. 800 гривень від 1400 півмісяця буде зараховано. Там менше, ще менше. Отаким чином, ніякої нижньої межі немає, але обрахунок буде здійснюватись за загальними правилами, виходячи з того стажу. Ну, якщо я не помиляюсь, 35 років страхового стажу треба для чоловіків і 30 для жінок. Дякую дуже. Прошу, наступне питання. Олександр Куцак, Українське радіо. Шановні, скажіть, будь ласка, все-таки усі ці речі, які робляться, вони дуже класні, і не знаю, наскільки це в світі є, немає. Але я погоджуюсь з колегою, яка каже, я багато чого не розумію. Я от не розумію такого моменту. 35 років ми працюємо, 40 років, 50, скільки хто може, правда? Дай Боже, тільки здоров'я. Потім ми виходимо на пенсію, маємо якийсь запас, давайте так назву, ресурс грошовий, і я мушу його отримувати частками, інколи незначними, тому що пенсіонери не всі раді від того, що вони стають пенсіонерами, адже кошти, які вони отримують, вони, ну, скажімо так, не хороша зарплата, як раніше було, наприклад. Чи буде щось мінятися у нас, тому що, знаючи приклади інших країн, не будемо називати їх, там є просто накопичуєш гроші, виходиш на пенсію, тільки тоді ти можеш цими грошима користуватися, потім ти помираєш, і твої діти можуть цими грошима користуватися. Тобто, як у нас, чи планується якась, скажімо, у цьому плані зміна, реформа, я не знаю, як можна це назвати, дякую. Так, планується, вже відповідний законопроект є у Верховній Раді, він складний, непростий, з огляду на військовий час особливо непростий, ми зараз обговорюємо його всі деталі, бо накопичувальна пенсійна система передбачає, щоб кожен внесок, який ви сплачуєте конкретно на свій рахунок, умовно працював, був проінвестований в економіку, збільшив свою вартість таким чином, щоб в подальшому, коли ви виходите на пенсію, цих грошей було достатньо, щоб покрити, скажімо так, купівельну спроможність тої суми, яку ви внесли. Хочу зразу звернути увагу на декілька аспектів. По-перше, солідарна частина пенсійна в дуже багатьох країнах Європи точно існує, бо вона більш прогнозована і більш гарантована, аніж накопичувальна. Ніде ніхто в цілому світі не може повністю застрахувати від інвестиційних ризиків будь-який внесок. Тому що коли ти вкладаєш в якусь інвестиційну діяльність, як заробив, так і прогорів. Це підприємницька діяльність. Взагалі, тому та система і є складною, бо зараз обирають найкращу модель, яка би була максимально захищена від різних можливих негативних ризиків. Наприклад, фактор війни. Ну, хто його би міг прорахувати 10 років назад? Чи дозволяє цей фактор сьогодні говорити про те, що проінвестовані кошти там, чи під таку інфляцію 30% збережуть свій плюс? Ну, очевидно, ні. Це об'єктивна історія, яку ти ніяким чином не вирівнюєш. Вона вирівнюється в довгому проміжку часу, наприклад, в рамках 30-20 років, тому пенсійні накопичувальні внески якраз і є такими довгими грошима. І друге, на що я би хотіла звернути увагу, що ніде в світі накопичувальна пенсія не розглядається як спосіб збагачення.
це зазвичай просто збереження вартості тих грошей, які ти вносиш. Там невеликий приріст. З огляду на те, що є дуже багато таких перестрахувальних інструментів, що обмежуються дуже ризикові інвестиції. Зазвичай вибирають такі помірні, які не дають високого доходу, але які точно гарантують збереження капіталу. Тому ми плануємо накопичувальну систему. Я впевнена, що ми її запустимо після нашої перемоги. Про модель, дизайн і особливості ми дискутуємо, тому що це дуже чутливе питання. І разом з тим хочу звернути увагу, що добровільна накопичувальна система пенсійних внесків сьогодні існує і працює. Є компанії, які добре себе прорекламували на цьому ринку, які утримують рівень внесків, що їм сплачують на рівні такому, що покриває інфляцію. Відповідно, можна вже сьогодні цим користатися, хто має додаткові доходи і готовий інвестувати в свою старість, таким чином отримуючи персоналізований пенсійний рахунок. А солідарна пенсійна система просто покриває всі можливі випадки, коли ти не маєш достатньо можливості накопичити вже сьогодні, платиш мінімум. Коли в тебе може статись будь-який ризик. Це гарантована система, яка завжди покривається державою. І сьогодні, якщо б ми тільки розподіляли страхові внески, то це були б невеликі суми. Але враховуючи те, що солідарна система гарантується державою, ми завжди будемо здійснювати дотяжки і доплати до певних мінімальних стандартів, що дадуть людині на цю солідарну пенсію вижити. Тобто це три складові, які, я впевнена, після війни запрацюють. Солідарна, обов'язкова накопичувальна і добровільна накопичувальна, яка вже є. Дякую. А можна уточнення? І все ж, коли пенсійні виплати будуть, скажімо так, на нормальному рівні і трошечки вище, ніж люди його чекають? Знаєте, я просто сам мав батьків пенсіонерів, знайомих багато пенсіонерів. Я бачу, як люди отримують пенсію, радість на один день, а далі хто як може виживає, тому що йдуть, оплачують, звичайно, самі знаємо, житло, на хліб насущний, а там уже як вийде. Дякую. Все дуже просто. Пенсійна система – це загальний гаманець, в який скидається кожен працюючий українець. Скільки ми туди грошей поклали, стільки грошей і розподілили. Пенсійні внески не спрямовуються ні на які інші цілі, аніж на пенсії для наших пенсіонерів. Пенсійні внески в страховій системі не спрямовуються на пенсії суддів та інші державні пенсії, які оплачуються окремо за державні кошти. Пенсійні внески розподіляються виключно серед страхових пенсій. І тільки тому, що, на жаль, в нас побутує думка, що я можу занижувати свій пенсійний внесок, бо він ні на що не впливає, і ми не пов'язуємо сплату нашого пенсійного внеску з тим, яку пенсію отримує моя мама чи тато, в нас відбувається така ситуація. Якщо би кожен громадянин, так, як сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, платили внески з повної заробітної плати, то ми би отримали можливість розподіляти суттєво більші суми, і ці пенсії були би більші. І саме тому сьогоднішній інструмент дозволяє нам обійти роботодавця, який не готовий показувати повну заробітну плату, і працівнику самостійно доплатити до того рівня, щоб самому отримувати кращу пенсію, мати кращий коефіцієнт і підтримувати сьогоднішніх пенсіонерів. Це спосіб вирівняти ситуацію напряму. Ну, я тоді маю останнє, мабуть, узагальнююче питання. Все, що ви показали, воно буде працювати лише за умов, якщо люди будуть вірити в солідарну систему, про яку ви говорили. Але проблема в тому, що багато експертів кажуть, що солідарної системи майбутнього нема. З огляду на демографію, з огляду на майбутню економічну ситуацію. Як переконати людей, особливо людей в найбільш працьовитому віці і найбільш грошових галузях, наприклад, айтішників, в тому, що у солідарної системи є майбутнє, і в тому, що вони мають вже сьогодні піклуватися про це своє майбутнє. Знаєте, ми ж не нові, не перші в цьому процесі. Є дуже велика кількість країн, які вже пройшли різні шляхи. Від відмови до солідарної системи, тільки накопичувальну. Є багато прикладів того, як певні накопичувальні системи потерпали крах. Тобто ми маємо всю аналітичну інформацію, яка доводить, що солідарна система буде завжди, тому що вона є найкращим, найбільш стабільним інструментом. Якщо ми, як громадяни, віримо в свою державу,
Відповідно, ми маємо вірити в ті гарантії, які держава надає. Солідарна пенсійна система – це гарантована державою система. Відповідно, говорити про її неспроможність – це не дуже правильно. Вона в тій чи іншій формі, залежно від економічного становища держави, буде існувати завжди, і її досягнути і стабілізувати набагато простіше, ніж накопичувальну систему, яка є ринковим, тільки ринковим механізмом. Окей, на цій гарній ноті нас переконали, що пенсії будуть, усі, хто тут сидить в цьому залі. Будемо прощатися. Наш наступний брифінг буде о 15-й годині. Будемо говорити не про пенсії, а про мистецтво. Побачимось.